Найкращий результат українців в Пекіні 8 лютого – 18 місце. Слово нашим героям футзального Євро. Сенегал продовжує святкувати тріумф футболістів. На Олімпійських іграх в Пекіні біатлоністи розіграли третій комплект нагород – Віндефіон Майє. Австрієць Матіас Майєр став переможцем у супергіганті. 31-річний гірськолижник тих Олімпійських іграх поспіль. Українець Іван Ковбаснюк тут став третім захистити титул олімпійського чемпіона на дистанції 1500 метрів. Другим став ще один нідерландець, чинний чемпіон світу Томас Крол. У своєму забігу він встановив олімпійський рекорд, але протримався він усього декілька хвилин до виступу Нуїса у сноуборді та гірських лижах. І зараз вона має всі шанси повторити той успіх. Виступала тут і українка Анна Маріданча. Через плутанину з ковід-тестами їду. Збірна Швеції в Пекіні йде за феноменальним графіком по одній перемозі щодня. І таким чином наразі має у своєму активі 4 золота, а окрім цього ще й срібло та бронзу. І лідерство в медальному заліку. На друге місце завдяки своїм ковзанярам вийшли Нідерланди. Третю сходинку ділять Китай та Німеччина. Загалом золото в Пекіні здобували представники вже 16 країн. Медалі – 22. Вони поставили на вуха всю Україну та футзальну Європу. Гравці національної збірної з футзалу на чолі з головним тренером Олександром Косенко та президентом асоціації Сергієм Владико провели першу прес-конференцію після повернення додому. У перематч-холі футзалісти підбили підсумки свого виступу в Нідерландах. Найбільше їх вразила підтримка вболівальників, яка відчувалась навіть за 2000 кілометрів. І в тому числі завдяки їй хлопцям вдалося вперше за 17 років увійти до четвірки найкращих на Євро. Добились ми свого, ми в четвірці кращих команд Європи, це неабиякий успіх. Будемо продовжувати, хлопці зрозуміли, що можна грати і показувати гарну гру, і будемо рухатись в такому ж напрямку. Євро для нас, для нашої країни видався дуже емоціональним і напряженим. Ми жили від гри к грі. Учитывая підтримка, яка була в залі від українських болельщиків, була невероятна. Ні у кого стільки не було болельщиків, тому люди, які боліли з нас і в залі, і у екранів, я вам хочу сказати большое спасибо. Ми віддавались за нашу країну, за нашу збірну. Продовжують проводити спаринги на зборі в Туреччині клуби УПЛ. Олександрія у матчі з Капфенбергом з другої австрійської Бундесліги першою забила. Відзначився Максим Третьяков. Відразу після перерви австрійці зрівняли рахунок. Але дуже скоро Олександрія забила знову. Удар Третьякова з пенальті воротар суперників відбив, але призначений після цього кутовий став результативним. На добиванні першим був Кирило Дришлюк – 2-1. Київське «Динамо» у своєму п'ятому контрольному матчі здобуло перемогу над тбіліським «Динамо». Єдиний гол білосині забили ще у першому таймі. З-за меж штрафного майданчика неперевершено пробив Владислав Кулач. 1-0. У Сенегалі продовжуються святкування на честь першого в історії здобуття футбольної збірної країни титулу чемпіонів Африки. Тисячі вболівальників спочатку вирушили до аеропорту, аби зустріти своїх героїв, а потім заполонили вулиці, аби побачити автобус з гравцями та розділити з ними радість від перемоги. В той час, коли футболісти проїжджали повз так званий коридор, фани співали, кричали та просто шаленіли. Деякі навіть забиралися на дахи будівель, щоб спостерігати за дійством. Перервали серію з трьох поразок поспіль. В хокейній суперлізі України перематч СК «Сокіл» на виїзді обіграв «Альтаїр». Підопічні Олега Мікульчика відкрили лік закинутим шайбом вже на 44-й секунді. Влучний кидок на рахунку Сергія Костіцина. А вже на 6-й хвилині перевагу киян подвоїв Єгор Іванов. У другому періоді гості закинули третю шайбу, але на це «Альтаїр» відповів влучним кидком Микити Сидоренка. Заключна третина знову залишилася за киянами. Іван Біляков закинув другу свою шайбу у матчі і встановив остаточні 4-1. Нам завжди приємно виграти, не те, що важливо. Побіда є побіда, а з моральної точки турнірної таблиці поки на своєму місці йдемо. Немножко в игру не вошли первый период, да, там две шайбы пропустили. Ну, в целом, в принципе, два периода провели неплохих, хороших. Да, много было, можно было забивать, реализации как бы чуть-чуть хромает у нас, но моментов очень много было.
Перший після матчу всіх зірок в НХЛ поєдинок між Торонто та Кароліною закарбується у пам'яті вболівальників не тільки перемогою Maple Leafs в овертаймі, а ще й яскравою бійкою хокеїстів. У першому періоді вирішили з'ясувати відносини Вейн Сімонс та Брендан Сміт. Після того, як емоції вщухли, хокеїсти отримали по 5 хвилин штрафу. Сама ж гра пройшла за рівної боротьби. В основний час команди не зуміли визначити найсильнішого. Доля переможця вирішилася в овертаймі. У ньому звитягу Торонто приніс Міч Марнер 4-3. У східній конференції Кароліна третя, а Maple Leafs п'яті. В NBA Торонто нашого Святослава Михайлюка обіграв Шарлот і здобув 6-ту перемогу поспіль. Наш співвітчизник на паркеті провів трохи більше хвилини і за цей час результативними діями не відзначився. До великої перерви на паркеті господарювали баскетболісти «Репторс», які на відпочинок пішли з гандикапом у 15 очок. Та вже у 3-й 12-й хвилинці «Хорнетс» скоротили відставання до 5 пунктів. Втім, Торонто вистояв і виграв 116-101. На сході «Репторс» 6-ті, «Хорнетс» тут 9-ті.